Тернопільська команда складається з 7 чоловік дівчат волейбол і 7 чоловік хлопців. Це по футболу. Нагороджень зараз тут не буде. Це те, як відбіркові йдуть. По футболу чверть те, як йде 1/8 фіналу, а чвертьфінал і фінал вже буде в Полтаві проводитися. З 15 по 19 квітня. А волейбол це буде на базі Молодої гвардії. Проводиться це в червні.